Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у спеціальному випуску проєкту «Колеса історії» з до Дня Незалежності України. Усіх вітаю з нашим найголовнішим святом. Сьогодні з цієї нагоди ми поговоримо про етапи державності України, які призвели, власне, до відновлення української державності у вигляді Української Республіки, в якій ми живемо і сьогодні. Україна була тут завжди. Ніхто її не вигадував, ні австрійський генштаб, ні Ленін. Ми самі створювали і створюємо, і будемо створювати і розвивати свою державу. Отже, починалось все із давньої Русі. Найбільша європейська держава того часу, ми зараз бачимо її в етапі розвитку від Балтики до Чорного моря, найпівнічніше місто Юріїв, нинішнє естонське місто Тарту. Держава надзвичайно політично, економічно, мілітарно могутня. Я зробив про Київську Русь спеціальний випуск. Єдине, що добавлю, я тоді говорив про її торгову, економічну і політичну могутність, а я ще сьогодні додам до цього, що ми не знали військової поразки від поразки Святослава під Доростолом, коли він відходив і його вбили на дніпровських порогах печеніги, аж до битви на Калці. Тобто протягом всього етапу і розвитку Київської Русі, хоча її намагалися завоювати, та хто тільки не намагався, практично мілітарно ми були однією з найсильнішою, якщо не найсильнішою, державою того часу. Київська Русь – це перша історія нашого українського успіху. І не забуваємо, далі наші землі перейшли під володіння Великого князівського Литовського після монгольської навали. Але треба сказати, що українські землі дуже швидко звільнилися від монгольського ясира або виходу. І після, зокрема, після битви під Синими водами, де ми наваляли монгольським татарам, власне, після цього данину ми їм вже не платили. І не треба забувати про Велике Галицько-Волинське князівство, яке було нащадком Київської Русі, але воно теж продовжило нашу державність і існувало протягом 200 століть. А зараз ми переходимо до козацької держави Богдана Хмельницького, теж історії нашого неймовірного успіху. Тому що, коли ми говоримо «війна Богдана Хмельницького», якщо війна, то хтось в ній має бути переможцем. Скажіть, будь ласка, хто переміг у війні Богдана Хмельницького? Українське козацьке військо під проводом Богдана Хмельницького. Ми програли єдину битву, Берестецьку, причому в ній козацьке військо не було остаточно розгромлено, як, скажімо, польське військо під Корсунем чи Батогом. До речі, під Батогом ми взяли реванш за Берестецьку битву. Щоправда, про це я теж робив окрему передачу, про те, як Богдан Хмельницький уклав договір з московитами, як вони його кинули, як московити порушили договір. Але Богдан Хмельницький на той час, на жаль, уже помер. Почався період московської окупації протягом двох століть – 18-го, 19-го і початку 20-го. Але, що важливо, навіть тоді, протягом 18-го століття, до руйнації Запорізької Січі, Гетьманщина існувала на умовах автономії, але вже і потім, коли Катерина остаточно зруйнувала цю автономію, до речі, захопила ще й Крим, все одно українська державність продовжувала жити в українцях. Українську мову забороняли. Знаменитий Валуївський циркуляр, Енський указ. І тим не менш, українці жили, створювали, боролись і жили мрією про відновлення своєї власної державності, що і відбулося у 1917 році, коли зруйнувалась Російська імперія. І я хочу зараз показати вам цікаву карту. Ось це карта України зразка 1918 року. От такими ми бачили тоді кордони своєї держави. Щоб не бути голослівним, давайте я вам покажу цю карту, її оригінал. Це
Це карта від 1918-го під назвою «Повна мапа, загальна карта України». Ну, от ми бачимо, що кордони України тут трошки відрізняються від нинішніх. Хто зна, можливо, ми згадаємо про те, що Таврія, Кубань – це українські все ж таки землі. Але це продалі. І треба сказати, що існувала не лише УНР, Українська Народна Республіка, а Західноукраїнська Народна Республіка, карту якої, знову ж таки, ми побачимо. І 22 січня 19-го року відбулось знаменна подія, яку ми і донині відзначаємо як День Соборності України, коли об'єднались Західноукраїнська Народна Республіка і Надніпрянська Україна і створили єдину соборну Україну, яка, на жаль, не змогла вистояти під ударами в першу чергу більшовиків, хоча воювали і з білими, і з поляками, і Нестор Іванович Махно теж не був українським державником. Той проект, на жаль, вийшов невдалим. Давайте вважати його за бета-версію. Але все одно українці жили сподіванням і вірою в свою державність. Що, до речі, в березні 1939 року теж відбулось під назвою «Карпатська Україна». Коли Гітлер загарбав Чехословаччину, то східні землі, українські землі Чехословаччини тоді проголосили про свою незалежність. На жаль, знову ж таки, Карпатська Україна проіснувала недовго. Союзники Гітлера, угорці, жорстоко придушили цю ще одну чергову спробу нашої державності. Зараз ми побачимо фото, коли угорські окупаційні війська стоять над тілами розстріляних українців. Але і це ще не все, тому що вже в 41-му році, 30 червня, було проголошено акт відновлення української державності. І було це зроблено у Львові провідниками ОУН. Коли зараз ми побачимо текст, от, да, ми бачимо цей балкон, я був під ним, він і досі існує на знаменитій площі Ринок у Львові. І от ми бачимо публікацію, це вже як документ, акт проголошення української держави. А зараз ми побачимо те, що, власне, було зачитано із того знаменитого львовського балкону. Як ми бачимо, навіть від руки вносилися вправки, і там не акт проголошення української держави, а акт відновлення української держави, що дуже важливо, тому що, знову ж таки, ті, хто століттями відстоює українську державність, знали, що наша державність, вона існувала від самого початку. І що рано чи пізно це відбудеться, і скільки спроб ми бачимо відновлення нашої державності. І ось остання, тому що успішна спроба. Інших спроб нам уже буде не потрібно, тому що в 91-му році, 24 серпня, ми проголосили свою державність. Зараз ми бачимо прекрасного пана Чорновола, який, на жаль, так і не став президентом України. Але його справу ми продовжуємо і донині. І, до речі, давайте я вам покажу фото, а що в цей час відбувалося під стінами Верховної Ради. Такого велелюддя і такого святкування, я думаю, з того часу Верховна Рада більше не бачила. Тож, українська державність ніким не вигадана. Україна – це країна, яка існувала тут понад тисячоліття, якщо брати з часів давньої Русі. І ми, українці, живемо на своїй землі. І ніхто нашу землю у нас не відбере. Тому що оті люди, які боролися взяти тих же бійців ОУН-УПА, якщо так виходити з позиції здорового глузду, логіки, знаєте, раціо, холодного раціо, ну, яка у них була перспектива? Та, власне, ніякої. Все, начебто, війна програна, але вони продовжили боротись. Так само, як продовжували боротись наші дисиденти, той же В'ячеслав Чорновіл або Василь Стус. І ви бачите, що боротьба, навіть здавалося б, без очевидної перемоги, вона ніколи не буває марною. Той, хто бореться, все одно все подолає і своєї мети, нехай навіть у кількох, у десятках поколінь, все одно досягне. Що і відбулось 24 серпня 1991 року. І те, що ми підтверджуємо і сьогодні своєю боротьбою. Боротьбою за свою землю і за свою державу, яку ніхто ніколи у нас більше
не відбере. Чого нам всім... Я цього навіть не бажаю, це так і буде. Я бажаю нам перемоги, я бажаю нам, щоб ми всі разом відсвяткували День нової української перемоги, після чого повстане ще більш яскрава, ще більш могутня, ще більш прекрасна наша Україна. Слава Україні!